тарифне питання хвилює українців і на Вінниччині. Вже другий день поспіль містяни збираються на акції протесту та вимагають зменшення тарифів на комунальні послуги. Під міською радою активісти викрикували гасла, підписували звернення до уряду та голосували за створення антитарифної координаційної ради. Більше розповість Анастасія Антонюк. Ось так сьогодні виглядає центр Вінниці. Другий день поспіль тут збираються кількасот активістів. Не лякає їх ні дощ, ні холод. Люди прийшли, аби в черговий раз висловити своє незадоволення діючими високими тарифами та вимагати їх зменшення. Одна з них – пані Олена. Вона демонструє платіжку, яку отримала за минулий місяць. За опалення, дивіться, 2701 гривень. Можна це так вижити? 3700 7 гривень і 68 копійок треба заплатити в місяць. А що остається? А треба поїсти, а треба таблетки купити. Жінка розповідає, навіть не сподівалася побачити у платіжці таку суму, адже подорожчання послуг обіцяли з нового року, а космічні суми почала отримувати ще за листопад та грудень. Тут раз теж прийшла 3500, а це прийшла в тому місяці. 3500, а в цьому місяці прийшло ще більше. 3707. Це можна витримати? І я ж кажу, що ЖЕК, були в нас збори, і вони що, протокол не склали, я не знаю, хто там підписав, але я була проти, що підняття тарифи. Вони сказали, що піднімуть тарифи в січні місяці, а підняли тарифи вже в грудні. Поряд з іншими активістами тремтить від холоду і пан Михайло. Йому 71 рік. За все життя він заробив від держави пенсію у розмірі 2640 гривень. Та навіть її не вистачає, аби покрити комунальні послуги. Розповідає, попри те, що доводиться економити на всьому, платіжки і далі приходять з непідйомними для нього сумами. А заплатити за комунальні послуги 3300. Отже, як мені жити, як мені ліки, за що мені ліки купляти? Я вимагаю зниження тарифів, щоб була можливість пенсією своєю розрахуватися за тарифні послуги. Мітингували вінничани біля мерії, а не біля облдержадміністрації, яка за кількасот метрів звідси. Молоді тут практично не видно, здебільшого мітингувальники – люди літнього віку. Тім це і не дивно, адже зібрали їх тут сьогодні лідери місцевої партії пенсіонерів. Окрім тарифів, зачіпали питання корупції, політики, малих пенсій та благоустрою міста загалом. Це що таке? Щоб нас оце так принизити, приходити? Та ми стомилися вже! А що робити людям, які не мають навіть що одягнутися? То добре, що в мене є речі. Я трачу помаду тільки на помаду, бо в мене інсульт, бо в мене половина губи мілої. То скажіть мені, будь ласка, потрібно, щоб не в бідних трусилися руки? Та все ж головною метою зібрання стало створення координаційної ради та подання звернення до уряду. Ми, представники територіальної громади міста Вінниці, вкрай стурбовані ситуацією щодо чергового підвищення тарифу на електроенергію. В умовах тривалого карантину, зростання безробіття та рівня бідності, падіння економіки, продовжується тиск на українців шляхом постійного підвищення тарифів на житлово-комунальний послуг. Також відбулося голосування та обрання представників з Вінниці для поїздки на тарифний майдан до столиці. Організатори кажуть, псевдозменшення ціни на послуг від влади аж ніяк не рятує ситуації, адже в людей як не було коштів, так і немає. Добавити до 6,99 ПДВ, добавити ще транспортування і вийде 9 чимось. І що змінилось? Що люди можуть сплатити ці гроші? Зрештою, своє звернення активісти мають на меті направити до уряду. У випадку відсутності відповіді члени ради відправляться до столиці та вимагатимуть відставки діючої влади. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».